Народився у Сорочці. Минулої доби у Чернівцях малолітній хлопчик випав з вікна 5-го поверху гуртожитку. Дитина отримала численні тілесні травми та переломи. Правоохоронці з'ясували, що він у кімнаті знаходився самий і, ймовірно, бавився біля вікна. Зараз за життя хлопчика борються медики міської дитячої клінічної лікарні. Правоохоронці встановили, що 10-річний хлопець, перебуваючи сам у кімнаті, з власної необережності випав з вікна. Потерпілий отримав численні травми, наразі він перебуває у лікарні. Слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 166 Кримінального кодексу України.